дня всім. Сьогодні у мене в гостях Лера Шапарна. Вона у нас астролог і нумеролог, і викладач англійської мови. І сьогодні вона у нас просто мама, яка прийшла до мене з запитом стосовно своєї дитини. Так? Як зрозуміти свою дитину? І зараз ми будемо розбиратися, що саме Лера з позиції своїх енергій не може зрозуміти в своїй дитині, так, на що їй потрібно звернути увагу. І, до речі, уважно слухайте, про які саме числа свідомості ми кажемо, тому що ваша дитина або ви можете саме бути з такими числами, і тому ця інформація буде стосуватися також і вас. Тому що даність, насправді, вона у всіх абсолютно однакова, але з цими так, датами народження. Однак від того, як ви живете, які паттерни поведінки, як виховують у вашій сім'ї, звісно, у вас можуть бути різні шляхи. Однак, знаєте, ця даність, з якою ви прийшли, якщо ви четвірка або ви двійка, то, відповідно, ви будете такою загальну картину ви про себе будете мати. І так, у нас у Лєри дочка народилась 2 листопада 1980... То я. Сорі, то ти. То я. Варя. 31 липня 2012 року. Все Так. вірно. Так. І так, дивіться. Варя народжена 31 числа. Одразу. 31 число – це число свідомості 4. Чому? 3 плюс 1 – це четвірка. І загальна, це даність Варіна, вона 4. Це те, з чим вона народилася. Це те, чого вона буде в своїй даністі бажати. Це те, як вона буде проявлятися. Це її его, її мораль. І нічого ти не зробиш, щоб це, знаєш, як то кажуть, наступити на горло. Дитину можна поламати, дитину можна змінити під себе, однак ти не можеш її даність змінити. От все вона така є. Оце про те, що ми приймаємо дитину. Що може бути? Так, чому ми можемо не розуміти? Варя, вона четвірка, і для неї дуже і дуже важливий порядок і стабільність. А ще, до речі, чесність і справедливість. І не дивлячись навіть на якісь моменти, коли може дитина так себе, знаєш, вести чесно, нечесно, начебто, що ви там, я нечесна, там, чи ви нечесна, у четвірок своя чесність насправді і своя справедливість. Тобто, якщо вони мають, вони так зрозуміли, що так зробити чесно, навіть якщо не чесно, то для них це все рівно абсолютно чесно, і вони будуть робити так, як вони це відчувають. Відповідно, також порядок. Якщо у вас в сім'ї буде, знаєш, така розрізненість, наприклад, сьогодні сказали одне, завтра інше, з вечора спланували одне, на ранок ви вже маєте якусь іншу ситуацію, то для четвірки це прямо трагедія. От хаос її просто повністю вибиває з колії. Вона стає від цього тривожна. Тобто дитина четвірка, вона дуже і дуже полюбляє порядок, стабільність, справедливість і чесність. Це прям 4 і такі, знаєш, як постулати. І що у нас ще є таке? Вони дуже полюбляють у всьому бачити причинно-наслідкові зв'язки. Якщо інші енергії, наприклад, можуть біжати по верхах, отакі, як я, там, як число свідомості 5, вона може поскакати по верхам, то для четвірки дуже важливо саме занурюватись в глибину. І в неї навіть можуть, знаєш, такі, скажімо, виникати питання, як ви там, наприклад, щось там собі плануєте чи не плануєте. От, знаєш, в соціальних ситуаціях можуть виникати якісь такі у неї питання. Тобто для неї не зрозуміло, чому хтось просто так може щось захотіти. Тобто для неї потрібно завжди оцей ланцюжок, щоб був присутній. От дійсно це дуже важливо. Так, що далі ще хотіла сказати? Про систему я сказала. Це такі діти, які ще, знаєш, про плани такі також тобі сказала. Тобто для неї дуже важливо, що буде далі знати. Ось знаєш, як у дітей, коли ми кажемо, прогнозовані оці події, так, для дітей дуже важливі, і коли дитина напружується, від того вона стає тривожна, що вона не знає, що буде далі. От у четвірки та сама ситуація. Коли вона знає, от у неї є план,
є 1, 2, 3. Вона знає, що за чим буде слідувати. Якщо у неї цього плану немає, або якщо ти цей план порушуєш, а ви вже домовились, наприклад, діяти так чи не так, що завтра ви йдете разом гуляти в червоних блузках, а ти просинаєшся, кажеш, та по астрології сьогодні ми в блакитних повинні йти гуляти. Розумієш? І для тебе це буде нормально, бо сьогодні так планети стоять. А для неї все, це у неї буде вже ось така проблема прям для неї. От і буває таке, помічала ти взагалі Ти таке в знаєш, мені здається, ця історія, коли в залежності від родини, бо в нас в родині все Мгм. робиться досить спонтанно. І, можливо, їй би і хотілося безсвідомо мати якийсь план, але, Мгм. напевно, він ще не до кінця в неї сформований. Окрім того, її дуже турбує, як буде в дальню. Типу інститут, там школа, робота, професія в дальню. Тобто Класно, ця Мгм. історія її по плану, типу, що там на завтра, не Ага. так собі, там не так, щоб знаєш, аж плохо спала. Ні. Але от вже майже другий рік. Ким я хочу стати, ким мені треба стати, ким, тобто вдовготривало, ось це типу, да, ця історія, Мгм. як буде формуватися життя, і цікавить. Так, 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 от так. її Їй хочеться визначеність. розуміння. Розуміння і визначеність, і знов таки. Чому? Тому що їй потрібна стабільність. І от Угу. якщо ти кажеш, наприклад, так, що вона може, наприклад, цього не проявляти, то тут ти дуже правильно сказала, що це відбувається підсвідомо. Тобто вона може навіть про це не заявляти, бо дійсно вона вже живе в такої, у неї така сім'я, яка постійно, наприклад, змінює плани, і для неї це норма. Але це не означає, що її даність від цього задоволена. До речі, четвірки, вони такі, вони не будуть проявляти, емоціонувати з цього приводу, розумієш? Вони будуть це переживати в собі. В них може розвиватися, я ж кажу, тривожність, вони можуть десь там в собі замикатися. Тому Угу. це я для чого кажу, знаєш, навіть для того, щоб ти звернула увагу, що якщо от є ці постійні такі, знаєш, переміни, постійно щось там у вас змінюється в сім'ї, то ти можеш навіть напряму у неї запитати: Варь, а у нас там будуть завтра ось такі зміни. Знаєш, як попередження їй робити, щоб Угу. вона просто була до цього готова. Бо навіть я їй кажу, якщо вона це не проявляє, то вона це переживати може всередині. І, до речі, зараз їй скільки років виходить це? 13? 13. От, якщо брати, то в 14 років вона повністю вийде в свою ауру, назвемо це так. Коли зараз спочатку вона була під твоєю енергетикою, потім вона зараз знаходиться ще під енергетикою твого чоловіка, і потім з 14 років її даність, вона прямо розквітне. І ось там вона почне вам показувати, що таке структура, що таке план, і що таке взагалі з позиції її оця справедливість. Просто вона може це накопичувати, і Так. потім вам видати. Тобто Да, ну тобі це ж та ще історія, да, коли людина ще не навчилася будувати плани, йти за планом, за стратегією. Тобто їй, може б, і хотілось, але так. в неї ще не розвинена. Тобто ми їй кажемо, треба запиши свій план, у тебе Мгм. повинна бути структура, ти повинна розуміти, що за чим. А вона ще явно довготривало ще розуміє, але як Мгм. на тиждень. Сьогодні математика, завтра Ага. англійський. Зараз вона ще тільки вчиться будувати свою якби графік. І вже в Мгм. цьому році вона каже: так, 5 днів я сильно вчусь, в суботу, неділю я гуляю, там в мене тренування. Ну, тобто вона зараз Дуже лише класно. починає ось цю Да. стабільність вибудовувати. Проявляється, це структура у неї додається. І, до речі, тут же ще який момент? Тут же дуже важливо враховувати те, що вона ж 31-го народжена, у неї складова цифра. Тобто у неї є трійка і у неї є одиниця. Однак Угу. трійка у неї ж впливає на 20%, а одиниця впливає на 80%. А Угу. і одиниця – це ж лідери, це ж Так. стратеги, це ж, знаєш, я сказав, я так хочу, так, а додається ще четвірка. Я сказала так правильно. Оце, мабуть, буде її улюблена фраза, коли вона ще трішечки підросте. Тому Ну що я так. так, тому Їм складно з татом є. домовитись, бо в нього так само історія: я правий, і вона права, і Ось, всі ось. праві. І всі праві, і у кожного своя правда, в тому, що і прикол виходить. І коли вона оце буде проявляти себе, так, тут дуже головне, що от з позиції мами і дитина, ти двійка, ти м'яка.
Так, пам'ятаєш, емпатична, відносини, де можна ти там цей конфлікт прибереш, усунеш. Ну, коротше, будеш така, така, така. Так, чисто така жіноча, балансуюча енергія. Одиниця це позиція лідера. У тебе щось зелененьке включилось. Це позиція лідера. І виходить, що для одиниці дуже важливо, щоб вона розуміла свої межі. Для чого? Тому що коли ти двійка, а вона одиниця, вона тебе, по суті, може продавити. Вона тебе може тиснути. І якщо ти дуже обережно, як психолог, до речі, я забула сказати, що Лера, ще й психолог. Якщо ти як психолог дуже обережно будеш ці межі вистроювати, але показувати, що ні, отут буде стоп, тому що вона буде намагатися спробувати їх продавити. Тому що це така енергія сонячна, вона буде дуже сильно себе проявляти. А разом із четвірочною енергією це така прямо грімуча змісь, я би сказала. А тут рахується, типу, 1 плюс 4 і, типу, дає 5, чи як окремі дві? Це рахується 3 плюс 1. Це число свідомості у неї 4. Це сама перша енергія, яка на неї тисне більше всього, це її даність. І вона буде саме от по четвірці, вона завжди буде мінусити. Тобто це те, з чим постійно їй потрібно працювати. Оце нечесно, несправедливо, це неправильно, тут порядок, я отак поклала, чого ви переклали, це вже не порядок. Зрозуміло, оці всі моментики. І оце буде їй так четвірка проявлятися в мінусі. А одиниця – це просто енергія, яка є в її даті народження, і вона дуже сильно на неї впливає. Тобто вона її буде просто відчувати все своє життя. Ну і ви, відповідно, будете також її відчувати. Тобто, якщо ми кажемо, що це буде такий, знаєш, лідер, стратег, в той же час зі своєю правдою, який може продавлювати. По її енергіях вона може тиснути прямо на тебе дуже капітально. Можливо, коли вона ще підросте, ти це почнеш відчувати, скажімо так. Тому потрібно мати собі на увазі. І вчити її вже оцім плана, структура, дисципліна. Це для неї також дуже-дуже важливо. Так? До речі, ще четвірка ж вона така ще вважається містичною енергією, як і сімка, так? І четвірка, і сімка. І вона може трансформувати словом. Тобто, якщо, наприклад, ми візьмемо сімку, вони трансформують дією, то четвірка трансформують словом. І про що це каже? Що у неї настільки ця енергія сильна, вона може не придавати їй значення, але коли вона буде, наприклад, з кимось спілкуватися, якщо вона ще, знаєш, як то кажуть, не пропрацьована, як наше таке улюблене слово, не трансформована сама, тобто ці її мінуси, ще їх багато, в підлітковому віці їх точно буде мінусів багато, то вона, намагаючись, наприклад, спілкуватися з тобою, чи з батьком, чи там з друзями, рідними, вона може трансформувати словом, але ж трансформувати не в плюс, а в мінус. Тобто своїми словами вона може руйнувати вас, але за це четвірці їй буде прилітати, тому що це її прям така задача – навчити інших людей трансформувати словом. Але ж для цього потрібно розуміти, що я можу це так зробити. Тобто ми так трішечки забігаємо наперед, тому що Варя ще підліток, але це вже і тобі, як мамі, потрібно мати на увазі, що це сильна енергія, що це енергія глибини, що це енергія структури, енергія наслідково-причинно-наслідкових зв'язків, так? І енергія лідера в тому числі. Тобто маємо прям такий цілий букет. Що я ще хотіла додати? У кожного з нас по нашій даті народження є матриця цифрової психології. Можна побудувати. В своїх відео я багатенько говорила, що є різниця, так? От ми з тобою якось розбирали матрицю психоматрицю Піфагора, так, є матриця долі в нумерології і є матриця в цифровій психології. Все це абсолютно різні системи. Так, кожна система каже нам про нашу даність, про те, що нам робити, але кожна система працює абсолютно по-різному. Просто якщо подивитися на цю матрицю, то вона схожа начебто з матрицею Піфагора, однак в зворотньому порядку цифри виставляються. Також можна переплутати їх.
І от якщо ми кажемо саме за матрицю цифрової психології, то ми просто наші дати народження в цю матрицю переносимо цифри. І ми бачимо, які енергії у Варі є, а які енергії їй потрібно напрацювати. І це дуже важливо зрозуміти мамі також уже от в підлітковому віці, це дуже буде корисно. Тому що у неї, наприклад, є 2 одиниці, те, про що ми кажемо. Що вона лідер, що вона стратег, і ці якості у неї розвинуті на 100%. Вона сміливо може, знаєш, не просто світити, а вести просто за собою людей. Вона може створювати свої проекти, вона може створювати свої команди і показувати собою, підсвічувати людям далі цей шлях. У неї для цього є всі абсолютно, скажімо, енергія. Так? Вона буде за рахунок того, що вона четвірка вміє ставити цілі. І що дуже класно, вона може тримати фокус уваги. Це не всім притаманно, дуже багатьом, до речі, четвірки ці потрібно вчитися. У тебе, до речі, її немає. Зараз ми про це скажу, я про це скажу. От їй дуже класно за рахунок, у неї, до речі, четвірки також немає. І коли ось у неї є стратегія, так, а у неї в матриці немає, але у неї число свідомості. 4, щоб я тебе зараз не заплутала. І буває таке, що в даті народження, коли ми рахуємо 3 плюс 1, 31 число, вона число свідомості 4, але в матриці у неї ця навичка не пропрацьована. І це нам каже про те, що це саме перше, що їй потрібно напрацювати. Чому ти сказала, я не бачу ще цього, у неї ще це в довгостроковій перспективі. Так. Його немає того, що ця навичка не напрацьована. І от твоя головна задача – допомогти їй за рахунок різних методик, які тільки є, скажімо так, на просторах інтернету, як виставляти цілі. До речі, ти ж це все знаєш. Як виставляти цілі, як їх досягати, як тримати фокус уваги. Оце все прямо буде для неї, тому що от для того, щоб досягти результату, потрібно виставляти собі і обирати пріоритетну ціль, фокусуватися на ній і йти до неї. А в неї виходить так, що в її матриці у неї є 3 поверхи. Тобто вона побудувала цю стратегію, далі вона пішла на наступний поверх, у неї 2 двійки в матриці. Вона чітко, знов-таки, у неї на 100% розвинуто розуміння. Вона знає, що вона хоче, вона знає, куди вона хоче прийти, вона знає, хто з нею повинен, скажімо, в її команді, можливо, бути для того, щоб вона досягла. Навіть це, можливо, бути якісь шкільні проекти, тобто ми не кажемо за глобальні зараз бізнес-проекти, їм дали якесь завдання, і вона чітко знає, у мене є дія, я знаю, хто буде зі мною в команді, хто буде зі мною працювати. Далі у неї є трійка. Трійка – це також класно, коли є в матриці, тому що трійка відповідає за аналіз і систему, і вона в неї є. Тобто у неї 3 поверхи, одразу перших вони у неї закриті. Я побудувала цю стратегію так, намалювала, я зрозуміла через двієчку, куди, чого і з ким, і я проаналізувала, чого я саме, як я буду це робити, розклала на підпункти, так, зробила знов-таки плюси, всі мінуси, те, чого дуже багато з нас не робить, навіть дорослих, відсутній, тому що аналіз. І ось далі ми бачимо провал. І отут включаєшся ти, як мама, тому що четвірки немає. І ще раз, четвірка – це постановка цілей. Це дисципліна, це структура і це пріоритетна ціль. Це те, що ти потрібно і навчити. Чому я так дуже акцентую на цьому увагу? Мені цього дуже довгий час не вистачало. Я тільки буквально, коли я познайомилася з цифровою психологією і дізналася про це, і я стала тримати фокус уваги, а коли я його втрачаю, я себе навмисно, штучно повертаю, тому що я знаю, що я хоп і виключилась. Я роблю різні техніки, я її напрацьовую, і я почала бачити результат. Тому що дійсно в мене ось так, знаєш, вправо, вліво, вперед, назад, і от так само воно буде і у неї, тому що четвірки немає. І, до речі, у тебе четвірки також немає, тому дисципліна і постановка цілей і фокус уваги – це прямо от наше, для нас усіх така дуже сильна порада.
Наступна у неї йде в матриці 5-й поверх, і у неї Мгм. п'ятірки також немає. І ось тут знов-таки п'ятірка виступає вона за адекватну комунікацію. Адекватна – це коли я спілкуюсь зі всіма людьми, дітьми, не з позиції чогось, тобто не поділяючи цих дітей. У неї 31 число, так, вона може поділяти їх на чесних, нечесних, справедливих, несправедливих, правильних і неправильних, як я поділяю на логічних, а ти поділяєш на розуміючих і нерозуміючих. Ви мене Мгм. розумієте чи мене не розумієте Так, так, взагалі, так. так? Мгм. І ось у неї та сама штука виходить із п'ятіркою, що у неї може підключатися оце число свідомості 4. Вона починає поділяти людей, правильно, неправильно, так? Розділила. І вона таким чином обмежує собі спілкування. Вона начебто відгорожується від інших дітей в дорослому віці, людей, там, цих співробітників і так далі. Так? І їй буде дуже важко. Вона начебто розуміє, бо двійки є, але адекватного спілкування немає, тому що включається оцей четвірочний поділ цих людей. У тебе, до речі, п'ятірка ця в матриці є. І це дуже круто, тому що ти, за рахунок, що ти чиста двійка взагалі, так? Що у тебе є в матриці і двійка, і п'ятірка, ти можеш її, як мама, навчити, що таке адекватна комунікація. Як це виглядає? Своїм прикладом. Подивись, як я це роблю. Давай з тобою разом, не знаю, можливо, в ефір вийдемо, покажемо, як це відбувається. До речі, тільки ось недавно була консультація, так само казав мені клієнт, що ні, у мене немає поділу, немає взагалі. А коли ти називаєш, ну як людина поділяє, він каже, ти же саме, але іншими словами. Я кажу, Мгм. ну так значить поділяють? А, ну да. Тобто Мгм. цей поділ насправді відбувається на підсвідомому рівні. Ось такий є. Ти можеш навіть це не, знаєш, ти скажеш, от якщо тебе запитати, скажеш, то в мене такого немає. Але потім, коли ти це вже дізналася і починаєш за цим відслідковувати, ти дійсно розумієш, що ти це робиш. І Мгм. оце потрібно контролювати в собі, і знов-таки цьому ти навчаєш її. Четвірці ви навчаєтесь вдвох, Мгм. а по п'ятірці, так, по адекватній комунікації, ти навчаєш Варю. Мгм. Далі ми йдемо, у нас є 6-й поверх. А 6-й поверх, тут він буде в матриці більше свідчити про можливість бачити ту кінцеву ціль, той якийсь кінцевий результат, куди я хочу прийти. І це Мгм. насправді знов-таки дуже важливо. Розумію знову по собі. У мене також немає шестірки, у тебе немає шістки, і у Варі немає шістки. Ага. І коли ти щось хочеш, ти наче починаєш писати ціль. Але, як ми знаємо, ми цілі ставимо без розуміння, що ця ціль буде працювати. Основна маса людей, так, в принципі, їх ставить. Так? Чому дійсно треба також вчитися. І ми це знаємо. І, до речі, така ремарочка, у Лєри якраз набирається вже група, так, для підлітків, де буде підтримуюче коло, і якраз Лєра і буде навчати підлітків, і як будувати цілі, як тримати фокус в тому числі. Тому обов'язково це, я думаю, дуже корисно для кожного підлітка. Тому, мама, якщо ви нас зараз дивитесь, у вас є підлітки, переходьте на Лєрину сторінку, я залишу посилання і записуйтесь на курс, буде дуже круто. Така ремарочка, одразу пригадали, Дякую, думаю, да. треба сказати. Так, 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 так. тож, кінцевий результат теж дуже важливо розуміти. Я начебто хочу, я кудись іду, але куди я іду? І тут людина не може сказати вже чітко. Так, я щось бачу, але а що я бачу? А скажи, що ти хочеш, а скільки грошей ти хочеш? А як ти себе бачиш? Навіть задає питання тій же самій Варі, як ти себе бачиш через 2 роки? Мгм. Як ти себе бачиш там через рік? А що в тобі змінилося? А що ти хочеш в собі там, можливо, там змінити, наприклад? Як ти бачиш свій розвиток? І оце якраз і є, щоб подумати туди, вона ж на довгострокову перспективу занурюється.
І їй Мгм. цікаво, чим вона буде займатися, де вона буде вчитися, Так. так? І ось тут такий самий момент. А подивись на себе ось там. От як ти виглядаєш навіть там в свої 20 років, з ким ти спілкуєшся, які у тебе інтереси. Скажи, от просто опиши себе от в 20 років. І отут насправді 90% людей цього зробити не можуть. От просто не можуть. Мгм. І і дорослі в основному. Діти хоч можуть пофантазувати, а дорослі взагалі просто роблять викол. Так, на Оце всіх такий і всіх є дуже дистанція. важливий момент. Знов таки, чому? Тому що якщо навіть вона може побудувати стратегію, вона буде працювати в неї короткостроковій перспективі. Вона щось собі запланувала, вона зрозуміла, як це робити, вона проаналізувала. Далі вона втратила фокус уваги, і вже відповідно вона на наступний поверх не повернеться, не підійметься, прошу пробачення. Навіть якщо вона вже в четвірку пропрацює і навчилася тримати фокус і визначати пріоритетну ціль, вона піднімається, тоді розпаковується її п'ята енергія, якої немає, так, починає напрацювання, вона включається, от начебто, знаєш, як лампочка. Однак знов-таки, якщо вона в цьому моменті починає поділяти людей на правильних і неправильних, п'ятірка виключається і знову ми починаємо спочатку. Якщо вона і в п'ятій енергії навчилася включати адекватну комунікацію, включати цей поділ, вона активує шостий поверх. Це абсолютно у всіх так відбувається, у кожної людини одне те саме, тільки у всіх різні числа, так? І різні Мгм. задачі. Коли вона піднімається на шостий поверх, і ось тут вона повинна побачити чітко її оцю кінцеву мету, так, куди вона йде. І якщо ось тут вона так розвела руками і каже, а я не знаю, все, вона знову починає все спочатку. Зливається, начебто просто Мгм. зливається. Чому люди не досягають своїх цілей? Чому вони не можуть дійти і досягти свого результату? Тому що у них немає, не вистачає якихось енергій, вони начебто сплять. Але як тільки ми починаємо покроково їх включати, вони не працюють так. Тут загорілась перша лампочка, тут загорілась 9-та лампочка. Тільки по черзі. І коли ми починаємо включати, вони одна за одною починають розпаковуватися, і ти просто бачиш, що як дійсно так це працює. Тут з'являються якісь люди, з'являються нові ідеї, з'являються нові можливості, коли ти це робиш так, як треба. І далі ми переходимо на 7-й поверх. І на 7-му поверсі дуже класно, у неї є 7-ма енергія в матриці. У тебе немає. Тому цьому ти будеш вчитися у варі Мгм. по сімці. 7-ма енергія, вона за бистро дію, швидко дію. Це Мгм. єдина енергія, якій притаманна швидка дія. І її дуже важливо в собі напрацювати. Знов-таки, чому? Тому що якщо я, наприклад, там також побудувала стратегію, зрозуміла, проаналізувала, прокачала вже свою четвірку, так, не поділяю людей там на розумних, нерозумних, знаю, скільки там, я не знаю, курсів і книжок я хочу продати, на яку суму, і взагалі, що я з цього хочу мати, а потім я така хоп, і просто хочу. Але я не починаю нічого робити для цього, розумієш, на сімці. Тобто ідея виникла, і ти починаєш швидко діяти. Ідея виникла, і ти починаєш швидко діяти. Тобто у неї сімка є, вона може запускати ці процеси, але вона у неї поки що не активна, тому що немає 4-ї, 5-ї і 6-ї. Не включені ці енергії. Як тільки вони включаться, у неї сімка просто, як то по мовчанню, так вона запрацює, тому що вона є. А от що стосується тебе, у тебе ж сімки немає, то тобі потрібно прям такими дрібними, знаєш, степ-бай-степ напрацьовувати цю сімку. Навіть як я от також казала на консультаціях, от ви, не знаю, там сидите, наприклад, там прийшли додому чи сидите вдома, і у вас так виникла думка, ага, потрібно мені там, наприклад, розібрати шкаф. Шафу там, речі, там у дитини, так це взагалі, так, це ж, звісно, завжди шафа просто, шикарні шафи. Мгм. У дітей всі мами це знають. Думаєш, як так неможливо взагалі Ага. таке зробити? І ось думка виникла розібрати шафу. Що буде робити той, у кого є сімка? Він почне її розбирати. І розбере, можливо, навіть одразу до кінця. Що почну робити я? Я про це подумаю, і ось там воно і залишиться. Тому що в мене сімки також немає. І для того, щоб її прокачати, є, до речі, така прям техніка, прям потрібно що зробити? Почати діяти.
Тобто не треба всю шафу розібрати, не треба все перескладати рівнесенько. Підіть і просто почніть. Зробіть 10% прибирання в цій шафі. Все, ви запустили оцю сьому енергію. Щось вам потрібно кудись ходити, як то кажуть, знаєш, тобі потрібно в магазин вийти умовно за молоком. Просто вийди із будинку. Навіть якщо ти за молоком не дійдеш, просто вийди з будинку. Тобто зроби хоч щось. Оцю маленькі дії, маленькі кроки, вони будуть запускати, генерувати цю ідею. Це от дуже класно, воно працює насправді. Заставляти, коли ти починаєш заставляти себе це робити в такому в малесенькому, воно потім активується, і ти починаєш вже робити це просто на автоматі на різних справах. Далі, наступний поверх 8. 8 енергія – це те, знов-таки, чому ти будеш навчати Варю. Тому що 8 енергія – це взагалі вже така енергія грошей, енергія, коли ти вже отримуєш фінансовий результат за якісь свої, скажімо, там вклади, так, за свої там розробки, все, до чого ти прагнула, йшла. Однак 8 нам каже про деталізацію, про працю, про деталізацію процесів і про команду. Тобто зараз, коли Варя ще підліток, і у неї ще не стає мети такою перед нею, знаєш, запустити щось, реалізувати щось, а для неї це дуже важливо, тому що у неї одиниця, пам'ятаєш, на 80%. Тому вона точно візьме своє, і у неї буде бажання, саме бажання запустити щось своє. Не з кимось, а тільки моє персональне, таке креативне, до речі, тому що четвірка ж у нас за креатив, і за такі новаторські ідеї. Тобто четвірка її буде прям перти, по-іншому не скажеш, от на цей креатив і на це все нове, ідеї там генеруються просто з неймовірною швидкістю, насправді, так? І чому ж головне її розвивати? Тому що ідей багато, фокусу немає, і все залишається на рівні ідей. І оце от дуже така штука, коли у тебе є начебто число свідомості 4, а в матриці немає. Знов-таки повернулася назад, так? І коли я казала за 8, то для неї дуже важливо розуміти вже от зараз, що вчити її деталізувати. Кожен шаг, кожен крок, кожну свою дію розкладати. У неї є аналіз це як система. Вона може порахувати, знаєш, що вона отримує, що вона втратить від цього, там, доходи, видатки і так далі. Знаєш, який у неї там буде прибуток від чого. Навіть щось от в підлітковому віці, вона вже якийсь там, так, ви ж проекти також, я думаю, будеш ти навчати, і саме як це створювати, так, як правильно рахувати, коли ти цілеспрямований, коли ти виставляєш ціль, то ти показуєш, як це можна цього досягати навіть в чомусь такому малесенькому. І от для неї дуже важливо саме ця деталізація, і вона повинна зрозуміти, що для того, щоб чогось досягнути, потрібно, по-перше, напружитись, потрібно працювати, і потрібно бажано ще працювати потім в подальшому, для неї це дуже важливо, в команді, це взагалі такий must-have для 8, так? І тоді вона буде досягати результати. Тобто ця матриця, знов-таки для всіх мам, так кажу і для тебе, вона працює абсолютно в різних сферах. Накладаєш ти на якийсь проєкт, накладаєш ти на якісь стосунки, на просто даність дитини, дорослого, неважливо. Воно все рівно працює в різних сферах. І ти просто бачиш по кроках, де тобі чого не вистачає. І коли от саме ти починаєш деталізувати, вона може трішечки підрости, в неї почнеться якась там вже так ось дія, от вона там все вже дійшла до цієї 8, але вона знов-таки що може робити? Зливатися вже там. Тому що вона буде начебто і бачити у той результат, але у неї не буде оцих коротесеньких тактичних кроків. Вона не зможе, за рахунок чого це може досягти. Їй потрібно це вивчати, деталізувати, так? Як це працює взагалі, все, як це працює, і коли вона в цьому розбереться, то тоді вона вже виходить на фінішну пряму на 9, якої у неї також в матриці немає. Але знов-таки вона є у тебе. Чому ж я кажу, що дуже класно, коли ми розглядаємо з позиції мама-дитина,
що цьому також ти її будеш навчати, бо дев'ятка у нас якраз це такий кінцевий етап цієї матриці, поверх саме останній, і він каже нам за можливість людини досягати своєї мети. Тобто ти можеш все зробити, ти можеш пройти всі поверхи своєї матриці, ти можеш бути вже на 8-му поверсі, але ти так можеш і не дійти до свого результату, тому що ти можеш просто втратити десь фокус уваги. От навіть на 8-му поверсі ти хоп, переключився на щось, все. І ти повертаєшся знову на початок. Тобто тут дуже головне розуміти, що де б на якому поверсі не знаходились, ви постійно можете кожен день повертатись. І от тут, тобто, акцент ми робимо на чому? Ще раз зараз підсумуємо, так, і вже будемо завершувати нашу сьогоднішню зустріч, щоб переварювати цю інформацію. Що головне? Тобто запам'ятовуємо, що Варя у нас четвірка, але без четвірки в її матриці. Тобто одразу це задача номер 1 для мами і батька, для батьків цю енергію напрацювати, допомогти. І далі ти вже знаєш, що ага, мені потрібно спочатку розібратися ось цим, коли вона буде прям розуміти, намагатися використовувати різні методики, те, що їй зайде. От те саме цілеполягання, так? Напиши там мені ціль, що ти хочеш, тільки напиши так, щоб воно ж звучало як правильна постановка цілі, те, чому ж ти знов-таки ж будеш навчати дітей, підлітків. І, відповідно, ти вже як мама, ти вже знаєш, я собі помітила, що ти в неї розвиваєш цю фокус уваги, ти розвиваєш адекватну комунікацію, ти розвиваєш вміння бачити кінцевий результат, куди вона хоче прийти, так? Не як вона туди буде йти, бо розуміння, як вона якраз знає, але вона не може, знаєш, до кінця зрозуміти, а що саме там ото буде, от в тій точці Б, що її чекає, чого вона насправді хоче. І от чітка вона така, як я кажу, коварна енергія, бо дійсно це дуже складно іноді зрозуміти. Навіть кажеш, напишіть матеріальну вашу ціль. А яку матеріальну ціль? А як я її можу написати, якщо в мене грошей нема? Просто напишіть, а я не можу так написати, бо я ж там 3 гривні заробляю, наприклад, а як я можу написати там 100 тисяч гривень? Тобто оці всі так, блоки, знов-таки обмеження, і треба також це з підліткового віку вчити, тому що хочемо ми чи не хочемо ми цього, розумні ми там, нерозумні, ми все рівно накладаємо свої обмеження на наших дітей. Оці всі, як ми кажемо, прокачені, не прокачені. Так, ми, може, більше трішечки знаємо, тому що ми в цій сфері постійно навчаємося вже більше 10 років, просто і працюємо, і навчаємося, тут у нас і практика, і теорія постійно. І, звісно, ми більше ловимо ці всі моменти. Але це не каже, що ми не робимо якихось моментів, які шкодять нашим дітям. Ми просто їх відстежуємо, що ага, я це зробила, тобто я вже просто їх буду робити менше. Але це не означає, що моя дальність ніяк не буде впливати на моїх дітей. Я скільки, як то кажуть, знаєш, себе отак ось по руках не б'ю, щоб не підганяй дітей, не підганяй, все, у них свій темп. І кожен день, особливо перед школою, ну давайте скоріше, ну що ви так повільно, ну давайте скоріше. Така, та що ж таке, знов-таки моя оця 5-річна енергія, швидкість, рух, дія. І мені здається, що вони такі повільні. Ну як так можна взагалі? Так, розумієш? І так абсолютно у кожної Але бачиш, як виходить, коли ти розумієш, що в тому є наша з ними різниця, то набагато легше сприймати своїх дітей, чоловіків, жінок такими, як вони є. Бо ми дивимося через призму себе і вважаємо, що якщо я вмію швидко виконувати, то і всі інші швидко. А якщо в тебе інструкція до дитини, неважно яка, ти розумієш, вона повільна, окей. І мені дуже сподобалось на одному з курсів, казала, якщо ви вважаєте, що ви не встигаєте в школу, допоможіть іншому встигнути в школу. Тож, і цим правилом я дуже часто користуюсь, можливо, тобі буде. Якщо я розумію, що вона не встигає, то включіть з позиції, типу, помічник, друг, який допоможе застелити ліжко, зав'язати шнурок,
Або ще Мгм. щось. Тобто, так само ця історія, де якщо ми кажемо про делегування, про проекти, людей, які тебе, наприклад, ти хочеш щось встигнути, ти розумієш дедлайн, але людина не справляється. Мгм. Допоможи їй це зробити. Так, так. З точки зору карми, засійте зерна Мгм. вчасності в своєму, тобто зробіть гарну справу для інших людей, якщо вони не стоять. Це допомагає іноді, бо ти розумієш правильно, ти швидко реагуєш, ти швидко дієш, дитині повільні, треба що зробити? Мгм. Навчити не можеш навчити. Вони не стануть тобою, вони Не не стануть стануть, ні. одиничками, да, там. Але ти можеш і себе, якби, да, включила свій мотор, Мгм. їм побрибирала, з тебе не вбуде. Рано чи пізно в будь-якому віці вони навчаться, не навчаться, життя навчить, не життя навчить, чоловік навчить, не чоловік, так свікруха навчить, хтось Це точно довчить. написано. Да. Але ж та історія, коли в нас є різні ролі. Як мама, ти розумієш, потім ти така включаєш психолога, Мгм. допомогла, виключилась, наорала, пішла. Ну, тобто ролі різні, а результат можливий. Це точно. Так що я, думаю, що і для тебе сьогодні щось цікаве ти підчерпнула, не дивлячись на твій великий досвід, і ти сама дуже багато знаєш, але сподіваюся, що щось я тобі сьогодні підсвітила, і щось Безумовно. підсвітила для наших глядачів, яких, можливо, подивляться наш ефір, якщо він збережеться, тому що я не Думаю, знаю. да. Тому що я не знаю, він збережеться чи ні, ми про це дізнаємося трохи пізніше. Ну, але я дуже рада, що ми з тобою зустрілися, що ми це проговорили. І навіть якщо я щось підсвітила навіть тільки тобі, то це також дуже класно. Я дуже рада. Я намагалася. Я думаю, що всі, хто зможуть побачити посилання, я його